Я мрію, я живу. Саме цей сенс діти з вадами здоров'я перенесли на аркуші паперу та додали у свої творчі поробки. Сучасні малюки мріють про казкових єдинорогів, затишний рідний дім та не боятися проявляти свою індивідуальність. Сьогодні креативних та натхнених дітей, які стали переможцями конкурсу творчості серед дітей з інвалідністю, нагородили почесними грамотами та цінними подарунками. Цього року на участь у конкурсі було подано 69 робіт. Відповідно до положення, конкурс проводиться у трьох номінаціях – це поетичні твори, малюнки та поробки. Але варто відмітити, що цього року, на жаль, не було подано робіт у номінації «Поетичні твори». Тому журі визначало переможців серед двох номінацій – це малюнки і поробки. Безліч творчих, креативних та яскравих робіт. Членкиня журі конкурсу Юлія Івакіна наголосила на тому, що всі роботи були достойні перемоги. Тому було складно обрати лише 10 переможців. Діти наші надзвичайно талановиті, було дуже багато гарних робіт. І ми намагались відібрати найяскравіші, найнезвичайніші, мабуть, і якісь дуже креативні роботи. Мені все подобалось. Тому важкий був дуже шлях до вибору переможця. Але я хочу зазначити, я і вчора про це казала, і зараз хочу сказати, що всі великі-великі молодці. Дарія була надзвичайно щаслива, коли дізналася про перемогу у номінації «Малюнки». Дівчинка розповіла, які мрії перенесла на аркуш паперу. Там був великий розовий кот. На ньому сиділи три маленьких чоловічка в образах різних животних. Було таке маленьке озеро з шоколадним наповненням і клубниками, і зефірками всім. Було два єдинорога, які були противоположностями, но при этом они как-то взаимодействовали друг с другом. Были сахарные облака, розові, были конфети вокруг. Кирилу робити свою поробку допомагала матуся. Цей витвір – мрія, щоб суспільство сприймало діток такими, які вони є. Ребенок сам не рисует, я беру его ручку и рисую его ручкой. Мы рисовали вместе, а потом вместе выкладывали пуговички. Відчуваю гордість за мою дитину. Дуже приємно, що є такий конкурс для таких діток. Ми дуже вдячні. Всі учасники також отримують дипломи за участь та заохочувальні призи. Не бійтеся проявляти свою індивідуальність та сприймайте світ і людей в ньому такими, які вони є. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.